В Івано-Франківську область село Ланчин приїхав президент України Володимир Зеленський, аби перевірити, як ведуться роботи із ліквідації надзвичайної ситуації, яка тут сталася, адже кілька днів поспіль Івано-Франківська область, як і кілька областей Західної України, потерпають від негоди, а також подивитися на власні очі, що наробила стихія. Приземлився президент України Володимир Зеленський гелікоптером на стадіоні місцевої школи, де також поспілкувався із місцевими жителями села Ланчин. Привіт. Гриби кинулися. Гриби кинулися, не йде. Такі гриби, як коні. Пане Зеленський, гриби, як коні кинулися. Зараз немає часу на роботу. Чого, може, суброзимо там? Спочатку допоможемо. Зруйновано. А потім приїдемо на зруйновано. 95-й квартал. Головне на слові. Є така справа. А ми розпишемо. А також поїхав і дивитися на результати негоди. Потім він дав брифінг. Що сказав президент? Далі, будь ласка, без коментарів. Хочу сказати, що три речі. Я думаю, що говорити про всю статистику, яку тільки що доповідали і ДСНС, і Національна поліція, і Нацгвардія наша, і Укравтодор, я думаю, що ви все, в принципі, знаєте, що відбувається. Три речі дуже вражають, особливо не тільки тут, те, що ми бачили, а з висоти гвинтокрила, коли ми летіли, побачили всю цю, весь цей масштаб трагедії, який відбувся саме тут, на Франківщині і в інших областях нашої країни. Три речі. Масштаб цієї трагедії. Дійсно, більше 8 тисяч будівель треба відновлювати. Багато будівель повністю знесено. Вражає, що і змило водою. Такий поганий, як то кажуть, поганий природний жарт, з яким приходиться сьогодні боротися всім службам. І всі дуже непогано це роблять. І дамби, і декілька старих мостів знесені. Єдиний плюс, що ми побачили і доповідь чули голови Укравтодору, що нові дороги не змило, значить, може, вони якісні. Але треба багато чого відновлювати. Одна з головних проблем, те, що я почув, і будемо допомагати людям, на це виділено теж гроші, більше півмільярда гривень, точніше сказати, біля 750 мільйонів. Тобто людям допоможемо, почистимо вулиці, добудуємо будівлі, а там, де знесені повністю, сьогодні ми бачили такі приклади, там треба людей просто приселити, купимо їм ту чи іншу будівлю, обов'язково допоможемо. Перше, це цей масштаб трагедії, те, що дійсно вражає. Вражає ще робота, тут всі люди кажуть, декілька, 10 днів з початку цієї біди, декілька днів працюють, дійсно потужно працюють, ви бачите, що працюють 24/7 майже працюють наші хлопці, і тому хочемо ще раз їм подякувати, і наших ДСНСників, нас поліції, МВС, пан Чечоткін завжди за спиною. Тому ми вдячні і місцевим органам самоврядування, дійсно велику роботу роблять і все доробимо. Кажуть, що так швидко раніше не було, я, чесно кажучи, не знаю, чим пишатися. Нашими людьми пишаємось, але хочеться, щоб це не повторювалося. І вам цього бажаємо. Таке відбувається. На жаль, дуже багато трагедій в Україні. Все переможемо. Ну і третє, що дійсно вражає, це ви, це люди, які я сьогодні це бачив, прекрасні люди, які працюють рядом, поруч з нашими ДСНСниками. Я думаю, з такими людьми ми відновимо обов'язково нашу країну. І діти раді, Володимир. І діти гарні, і діти раді. Можна, без маски не можна, правда. Ну, давай, ладно. Пане президенте, на що розраховувати людям, яким нема куди повернутися? Ще раз, вибач. На що розраховувати тим людям, яким вже нема куди повернутися? Ну, ми про це сказали. І у нас ми говорили з місцевою владою. Всі гроші вже виділені. Гроші підуть на область, з області підуть в кожен райончик. Людям, яким нема куди повернутись, буде чи повністю відновлена їх будівля, чи будуть вони переселені в нову будівлю. От і все. Дякуємо вам. Дякую. Щасливо. Дякую. До побачення. Пане президенте.